Одна людина загинула, двоє отримали травми внаслідок аварії, яка трапилася 18 жовтня близько 19:30 поблизу села Шляхтинці Тернопільського району. У дорожньо-транспортній пригоді зіткнулися три автомобілі – ГАЗ-53, Mercedes Sprinter та Hyundai Tucson. Водій вантажного автомобіля ГАЗ-53, рухаючись автодорогою Думаново-Ковель-Чернівці-Тереблече в напрямку міста Тернополя, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем Mercedes, після чого допустив зіткнення з автомобілем Hyundai. Внаслідок даної автопригоди водій автомобіля Hyundai від отриманих травм загинув на місці пригоди. Ще двоє пасажирів даного автомобіля з травмами різного ступеню важкості доправлені до лікарні. Подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Державтоінспекція в Тернопільській області звертається до учасників дорожнього руху бути обачними та не порушувати правил дорожнього руху.